Любов родинного вогнища. Любов сім'ї – компас життя на землі. Родинне вогнище – не місце, люди вірності. Джерело любові – Божі правила святі, де в злагоді віка прожиті вкупі. В любові підтримка, взаємна опора, мир в сім'ї, один одному покора. Не потрібен скарб, якщо існує лад, де кожен знає собі ряд. Подалі справедливість віддаляють, образи забувають і прощають. Заручились, повернення і обмінів нема. Відображення ваша є дитина. Сім'я – куточок, де горить любові вогник. Взаємин рідних, скарбів кошик. Навчання заклад, творити добро. Бажаю вашій хаті щастя, щоб було.